Привет. Пришел. Зажжем? Давай. Поехали. Ух ты, вспомнила. Додому стелиться, де тебе шукати, як тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти. Жителька мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Жителька мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Бай! Давай не подведи второй куплет. Я постараюсь вспомнить. Сейчас будет. Скоро прийде весна, вибори прийдуть, мене після комісії до армії візьмуть. Я буду плести, тобі писати, ти будеш їх на помилки перевіряти. Жителька мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб кафе піти, сидиш перевіряєш зошити. Жителька мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб кафе піти, сидиш перевіряєш зошити. Па-парам-парам-пам-па-парам-пам-па-парам-пам-пам-пам-пам. Сонечко встає і димить трава, ночі снежку, де проходиш ти? Вчителька моя зорсвітова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб у армію піти, сидиш перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб у вас піти, сидиш перевіряєш зошити. Мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб кіно піти, сидиш перевіряєш зошити. Жителька мікрорайону нашого, жителька, ти замість того, щоб кудись піти, сидиш перевіряєш зошити. Круто, спасибо. Спасибо.